перекриття дороги Біловодськ-Старобільськ, що на Луганщині. Це працівники кількох кінних заводів виступають проти призначення на посаду керівника Держпідприємства «Конярство України» Євгена Веретюка. На плакатах претензії ледь не до усіх владних інстанцій. Але головна вимога до Ігоря Петрашка, міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Справа в тому, що саме Петрашко призначив на посаду голови ДП «Конярство України» Євгена Веретюка. Людину, яка не має жодного відношення до кінної галузі. Воно й не дивно, адже Веретюк – це ставленик Костянтина Згари. За інформацією деяких ЗМІ, Згара негласно був головним конюхом Віктора Януковича. Він пов'язаний з регіоналом, він був помічником народного депутата пана Азарова. Він тим чи іншим чином, я так розумію, з паном Януковичем пов'язаний. Донедавна Згара керував усе конярство України і робив це так, що загнав його у шалені борги. Мабуть, з травня 2018 року не заплатило жодного податку до нашого місцевого бюджету. Майже 2 мільйони гривень на сьогоднішній день – це не сплачено податків. А тепер він зібрався продовжити свою справу. На сьогоднішній день «Міленіум» хоче вернутися на цю землю. Призначили на керівника ДП «Конярство» свою людину, призначили її, там займаються адвокати цим вопросом, подаються позови з повним порушенням законодавства. Згара людина зовсім не публічна. В інтернеті ми знайшли його фото. А також ось це. Так, Згара виглядав минулого року після ДТП, у яке потрапив його Range Rover, який протаранив Теслу. Постраждало четверо людей. Однак, покопавшись на закордонних ресурсах, ми знайшли багато цікавого. Це скріншот, який доводить зв'язок Костянтина Згари з екс-депутатом Віктором Тимошенко та земельним латифундистом Андрієм Міловановим. Ці троє виставляли на міжнародні скачки одного коня – Сінбада. Очевидно, що за ДП «Конярство України» закріплено чимало земель, на які, схоже, поклали око Тимошенко і Мілованов. На сьогоднішній день ці землі дуже, скажімо так, привлекательні для певного кола людей. І ці землі просто хочуть відняти у людей і забрати землі державного призначення на свій розсуд. Це тріо коні цікавлять в останню чергу. За нашими даними, скакуни на балансі держпідприємства перебувають у жахливому стані. І після призначення Веретюка їх потрохи почали вирізати. Нам стало відомо, що за новопризначеним директором стоїть смотрящий, який був з 2011 року, коли створилось ДП «Конярство» при Азарові, його створив саме Азаров. Стоїть Костянтин Згара, який вже багато років грабує, мародерствує на кінних заводах, вивозить коней, вивозить корма, вивозить врожай. Ще один доказ зв'язку Згари та Тимошенка – це одночасне помічництво у одного депутата, також регіонала Олександра Дарди. Ми просимо звернути увагу на акції протесту директорів кінних заводів та не допустити кримінальних дій з боку новопризначеного. На початку тижня ми відправили запит до державного підприємства. Проте відповіді чекаємо й досі.